Занедбана будівля та облущений фасад. Так раніше виглядала будівля 9-ї школи. Вона була зведена ще у 1936 році і з того часу жодного капітального ремонту. Цього ж року учні отримали повністю оновлену школу. До того ж, не тільки зовні, а й зсередини. Будівля 36-го року, тому ж, звичайно, тут було дуже важко робити все, тому що дуже все старе, дуже все було занедбане, подвір'я. Я сьогодні вітала наших жінок, тому що ми можемо тепер ходити на підборах. Ми ж тут тільки могли в угах та валянках бути. Тому все дуже класно, всім велике дякуємо. Цьогоріч школа відкрила свої двері для 65 першокласників. Замість звичайної лінійки на них чекав цікавий квест. Старші товариші провели для першачків екскурсію. Малі не тільки знайомилися з основними приміщеннями школи та своїми вчителями, а й отримували смачні подарунки. А на фінальній дистанції у класі могли і таланти свої показати. Бо школу треба всім, і дівчаткам, і хлоп'ятам. Несіть їли з дому всім. Треба в школу на 9-ту, а злетилися усім. Хід ремонтних робіт регулярно перевіряв міський голова. Сьогодні ж особисто завітав на свято. Привітав школярів з початком нового навчального року та проінспектував якість ремонту. Зазначає, на цій школі у міськраді не зупиняться. Мы движемся вперед в этом направлении, и скажу так, что в ближайшее время, в том числе к Дню города, я посещу еще несколько школ. Это не будет связано ни с 1 сентября, ни с Днем города. Это будет связано с тем, что мы программу эту финализируем и сделаем максимально возможно, возможные усилия для того, чтобы наши дети учились в максимально комфортных условиях. Крім усього, у навчальному закладі ще одна новація. В цьому навчальному році тут запровадили інклюзивну освіту. Тож відтепер двері школи відкриті ще й для дітей з особливими потребами. Катерина Нічик, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».